8 вересня у фойє кіноконцертного комплексу презентували ще одну виставку «Арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму міста Славутича». Автори виставки – двічі резиденти міста Славутич. Минулого року подружжя Людмили Роздобудько-Падун та Володимира Падун були представлені у складі мистецького об'єднання «Сквот на Олегівській». Це дуже знана спільнота не лише у Києві, а й в Україні. Цього року вони представляють цю спільноту особисто з новим проєктом, що вперше презентується саме в такому вигляді і взагалі вперше. Тобто Славутич стає містом творчих прем'єр. Цей проєкт організатори дуже ретельно подумки реалізовували у багатьох арт-просторах Славутича. Приміряли, дивилися, звідки і як він може оглядатися найкраще. Фінальною локацією стало фойє кіноконцертного комплексу. Саме це місце обрали для панорамної експозиції картин із загадковим приладом в центрі, який учасники презентації змогли оцінити тільки-но виключили світло. Чорне полотно у самому серці виставки, як зазначив Віктор Гріза, куратор арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича, це не квадрат Малевича. Це місце інсайду, символічний центр Всесвіту, куди може стати глядач і зрозуміти, що центр Всесвіту для кожного свій. І саме ми є таким центром для нашого особистого Всесвіту. Усього, що відбувається в нашому житті та навкруги нас. І впливає з усіх боків на кожного з нас. Виставка має назву «Шлях додому». І ось як її презентує співавтор. В основу проєкту покладено камінь-калатир або ж восьмикутну зірку, яку можна зустріти, до прикладу, на кокардах місцевої влади. Дуже давній символ, що символізує шлях до гармонії, пошук себе та своєї свідомості, безкінечність простору і Всесвіту. Проміжні промені символізують шлях від одного стану до іншого. І всі вони проходять через дев'яту точку в центрі Всесвіту. Саме дев'яту точку восьмикутної зірки автори і вважають фінішним місцем, шляхом додому. Тобто це шлях до пізнання себе, до пошуку себе, до своєї свідомості. Цей шлях непрямий. Людина може подорожувати між всіма лініями та дорогами життєвого шляху, та все рівно в якийсь з моментів дістається дев'ятої точки. Після презентації, як і обіцяли, вимкнули світло. І на підлозі з'явилася восьмикутна зірка, про яку так багато говорив автор. Виконана з літер у типових для української вишиванки червоно-білих кольорах. Під звуки природи, лісу та зозулі. Справжній перформанс у фойє кіноконцертного, який символізував повернення людини до недер своєї душі. Шлях до самого себе, шлях додому. Першою в центр людського особистого Всесвіту стала донька Володимира Падуна. За нею свій шлях додому спробував віднайти куратор арт-резиденції Віктор Гріза. А за ними й інші учасники цієї метаморфічної, символічної, сміливої, неординарної та часом інтимної презентації. Завітайте і ви до фойє кіноконцертного комплексу і спробуйте віднайти свій шлях до самого себе, ставши хоча б на мить центром власного Всесвіту. Як зазначив куратор арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму міста Славутича, все, що ви бачите на виставках, це, можливо, не те, що вам хотів показати автор. Але в цьому й суть. Подана реальність, що існує в ваших мізках, все, що ви знали, що переживали, все, що ви пізнаєте і будете переживати у своєму житті, переноситься через ці проекти.